Пьер! Месье и мадам. Месье и мадам. Господи, подорвав мені двох доньок. Перша, яка я циркачка. Друга. Друга почала співати ще в череві своєї матусі. Але тепер вона для вас буде співати в череві. Папіза! Нас музика неба покликала з дому бродячих акторів, ми вибрали долю бродячих акторів, хто всіх вихідних блукав.